Привіт, Дніпро, привіт, дорогі наші друзі. Кожна зустріч з вами – це справжнє свято. Тож ми знову запрошуємо вас 5 лютого на нашу неймовірну французьку комедію «Боїнг-Боїнг», яка відбудеться о 18-й годині в театрі драми і комедії. Ми уклінно вдячні нашим Збройним силам України за можливість творчого єднання. Чекаємо вас з нетерпінням.